Автограф Майдану, апостоли гідності, календарі та плакати на тему подій Революції Гідності. Це частина студентських робіт навчально-творчої майстерні графічного дизайну Віталія Шості, яку представили у Хмельницькому обласному художньому музеї. Мистецтво плакату, тим більше такого високого професійного рівня, такого прогресивного, знову ж таки, напрямку, воно достатньо рідко у нас демонструється. Це цікаво і для професіоналів, і для людей, для яких важливі і пам'ятні події, які були 4 роки тому на Майдані, в Хмельницькому в тому числі. Юрій Кравчук – учасник Революції Гідності. 3 місяці чоловік перебував на столичному Майдані, де очолював сотню Хмельниччини. 19 лютого 2014-го Юрія Кравчука поранили. Чоловік каже, добре пам'ятає ті події та додає, виставка «Майдан. Простір творчості» створена, аби нагадати всім про події 2014 року. Саме через отакі виставки є змога через довший період часу передати саме отей, ту атмосферу, той настрій, який панував. Тому надзвичайно важливу справу роблять організатори, і надзвичайно важливо, що вона є рухомою, що вона сьогодні в Хмельницькому, завтра в Львові, післязавтра в Харкові. Мандрівну виставку експонували у Києві, Одесі та Мелітополі. Хмельницький став 4-м містом, де відбулось відкриття «Майдан. Простір творчості». Музей Революції Гідності на сьогодні не має власного приміщення для експозиції, для формування експозиції. Тому вся наша діяльність практично – це організовувати тимчасові виставки, і, зокрема, вуличні і мандрівні. Ця виставка – це роботи студентські, які були написані якраз по свіжих слідах практично і під час Майдану, і відразу після Майдану. Заступник директора Національного музею Революції Гідності Антоніна Піпко додає, колекцію музею Революції Гідності продовжують поповнювати. Ми дуже всіх запрошуємо, в кого є артефакти, в кого є предмети, пов'язані із Майданом, приносити їх. Ми, відповідно, задокументовуємо передачу таких предметів. І ці предмети вже війдуть в історію практично. Експонуватиметься виставка «Майдан. Простір творчості» у Хмельницькому обласному художньому музеї до 2 грудня. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини. Поділля Центр.